Всім доброго ранку. Мій ранок починається із зарядки. Я вже випила стакан води і зараз роблю невеличку на 10 хвилин зарядку. Я починаю з рук. Зарядочку невелику, але кожного раночку, тобто недовго, я роблю. Так, я трошки себе краще почуваю, щоб не було проблем зі спиною, бо в мене трошки буває, спина болить від сидячої роботи. Ось так. Все, ходімо пити чай. Так, ну що, традиції не міняються. У мене чорний чай. Заваристий, я в пакетиках не люблю, і з кусочком манго. Я купила сухе манго і з такою вкусняшкою. Тому ще раз доброго ранку і всім смачного і гарного чаювання. Це дуже дуже добре. Манго. Воно таке кисло-солодке. Яке дуже смачне з чаю. Такий у мене ранок проходить. Ще я можу попити чаю, а ще можу поснідати. Снідати, якщо може бути там одне яйце, щось або хлібці з авокадо, або ну щось таке. Всім привіт, мої любі дівчатка. Я покажу вам, що невеличкий свій заказик від Faberlic по січневому першому каталогу. Каталог теж вам не можу представити, бо його поки в мене немає. Але просто заказик покажу, що я заказала собі. Так, заказала перше, що я заказала, це такий аромат Атлантик. Це чоловічий аромат. Заказала на подарунок до 23 лютого. Синові, у чоловіка є, але інший, а от синові замовила. Це буде такий маленький мені у мене подаруночок йому. Так, заказала, до речі, гарний дуже аромат, такий і стійкий, і ну, гарно носиться, підходить як і чоловікам, як і підліткам. Прям рекомендую. Він був на акції, і я заказала. Так, заказала мило для кухні, що усуває запахи. Ось таке мило. Це з квітково-пряним ароматом. До речі, я заказала його вперше, не пробувала. Ну, набагато чула, що саме от усуває запахи, коли, наприклад, там руки, ми там чистимо оселедець, і руки, як миємо, пахнуть рибою. Так от, говорять, що помити цим милом, і це, до речі, обов'язково попробую, протестую, і, до речі, аромат дуже класний. Ну, от і
заказала. Такий є, він квітковий, дійсно квітковий такий аромат, так що я думаю, буде перебивати все. Зараз щось не закривається. Так, закрила воно з дозатором, призначене для миття кухонного приладдя, дошки для нарізання, качалки та рук, миє та усуває неприємні і різкі запахи від риби, чеснику, сирого м'яса, спецій тощо. Спосіб видавити невелику кількість мила і спинити його після миття, змити водою. Так що буду пробувати ось такий. Так, і заказала. Я побачила у... Верніше, підглянула у Але Погадаєвої, вона розповідала про ось таку сос-очищуюча пудра для умивання. Тут у цій коробочці 10 грам, воно маленький флакончик такий. Ось, дивіться, ось такий малесенький. Очищуюча пудра для умивання. Обов'язково я хочу протестувати разом з вами. Так, спосіб застосування. Небольшое количество пудри мокрою рукою і масажними круговими движеннями нанесіть на лицо, избегая області вокруг глаз. Тщательно смойте, используя холодную воду утром и теплую воду в вечернее время. Используя 3-4 раза в неделю. Тобто це очищаюча пудра для умивання на основі сацилінової кислоти, екстракту алоє віра. Сочетає в собі глибоке очищення, увлажнення кожи. Салицилова кислота посушує воспаління, предотвращає виникнення угрєвої сипи, обладає антибактеріальним ефектом. Уменьшаем появление угрей и прыщей на лице, улучшает выработку коллагена. Алоэ вера питает кожу, защищает от пересушивания. Экстракт лимона обладает тонизирующим и стимулирующим воздействием. Обов'язково я протестую з вами, як буду користуватися. А, тут ще, дивіться, воно таке, як маленькі є дирочки висипатися. Ну, тобто, похоже, така, як насильничку така пудра. Хочу вам сказати, що ця пудра, ну, вона була на акції, але вона така не дешева. Так що, як вона буде, бувають у мене на носі, от тут коло... Цього на підборідді обов'язково хочу попробувати. Так що протестуємо. І останнє, що я заказала, це кисневе дихання, очищаючий гель для умивання. Ось такий. Гель для умивання, очищення та свіжість для жирної та комбінованої шкіри. Гель для умивання ефективно видаляє забруднення, надлишку жиру, макіяж обличчя для очей, не пересушуючи шкіру і не залишаючи відчуття стягнутості. Забезпечує довготривале відчуття свіжості і комфорту. Заказала, ну я його ще поки не буду тестувати. У мене є, я вам вже говорила, що я там заказала. Від Веледи, тобто я його використаю, а потім уже буду пробувати використовувати оце. Він був добре на акції, тому і заказала. Так, ось такі мої були невеличкі закупочки по Фаберліку. Я думаю, не було, ну, не стоїло робити якесь відео, так як заказик був зовсім маленький. Ну, думаю, у влозі вам розповім. Так, хочу приготувати зараз щось на вечерю. Лесі, якщо ти там ходиш? Щось на вечерю і обов'язково візьму вас з собою. Так, дівчатки, хотіла попити кофе з молоком. Кинулося, а молоко скисло. Прийшлося жарити пейкейки. Ось їх небагато вона получилося. Одне яйце, щепотка солі, муки і отут там десь 200 грам уже скисшого молока. Такі получилися пейкенки. Так що будемо зараз вечеряти. Ну, я не буду. Я вже, правда, одну з'їла. Одну не, на ніч достатньо. Так що зараз вареничко якесь. Чи сметанкою, хто з чим. Всім смачного, хто за столом.